можеш бачити зруйноване діло цілого свого життя і без слів взятися будувати його наново? Коли ти можеш любити всіх приятелів як братів, аж так, щоб ніхто з них не був всім для тебе? Мріяти, та не даючи твої мрії стати твоїм паном? Коли ти потрапиш бути суворим, не впадаючи ніколи в лють? Коли ти вмієш бути відважним, а ніколи безрозсудним? Якщо ти вмієш зберегти свою відвагу і не стратити голови, коли всі інші довкола тратять її, тоді князі, боги, щастя і перемога стануть навіки твоїми вірними рабами. Тоді ти станеш людиною.